Але є випадки, коли палять спеціально. Такі випадки дуже сумно ось зараз спостерігати. На півдні України масово випалюють лісосмуги. Коли почались проблеми в Україні з газом, багато хто вирішив, що непогано б собі запасати дрова. А оскільки на півдні лісів мало, ну і дійсно там ліси не потрібні, там має бути степ, то є фактично лише лісосмуги. І ось ясно, що коли людина піде в лісосмугу і буде нахабно пиляти дерева, за це можуть там зловити, притягнути до відповідальності і так далі. А коли людина пиляє згорівше дерево, деревина – це нормальна, от гілки обгоріли, там ще щось, тому люди почали масово підпалювати лісосмуги. Є навіть на трасах, можна знайти ринки, де збувають таку горілу деревину. І це, врешті-решт, потягне і опустелювання, і багато інших проблем. І оце от саме той випадок, який от, дійсно це треба негайно зупинити, тому що якщо оцю тенденцію зараз ми не зупинимо, це невідомо стільки у держави, чи знайдеться завзяття виділити такі би неймовірні кошти, щоб відновити оцю мережу лісосмуг. А масштаби дуже великі, тобто це десятки тисяч кілометрів зараз. Ви кажете зупинити. Пане Олегу, яким чином можна з такими з цим боротися? Це, ну, по-перше, це законодавчий аспект, це, можливо, інформаційна кампанія. Що ще, якими засобами? Ну, якщо говорити про законодавство, то мої колеги вже перерахували всі можливі статті, за які так можна притягнути за подібну діяльність. Тобто законодавчого всього абсолютно достатньо, так? Вважаю, що так. Нормовано. Так, але інша справа, як виконуються і контролюються ці законодавчі норми. Тобто, я так розумію, що все питання в діях контролюючих органів, які часто там незадовільно працюють, не звертають на це уваги. З одного боку, справді, громадськість має тиснути, писати скарги, там, брати всіма силами участь у цьому, але ж існує спеціальне створення для цього органу. Ви знаєте, хочу повернутися ще до наслідків випалювання територій. Пані Юлю, в чому відмінності, чи є вони взагалі між випалюванням саме в містах і в селах? От такий розподіл, чим відрізняються наслідки? Ну, можливо, полягає в тому, що у містах більше можна побачити різних газ, які виділяються від саме сміття, тобто поліетиленових пакетів більше, якихось фанер можна побачити. А у містах, у селах, це знов-таки навіть картопля та ж сама, якою ми обробляємо пестицидами від колорадських жуків, так само потім при спаленні цього бадилля вивільнюється все у повітря. Це знов-таки шкодить нашим дихальним шляхам. Тобто, ну і більше, якщо нам важливо у селах саме підстилка ґрунту, тобто ми хвилюємося для того, щоб на наступний рік краще там росло на цій землі наш город той самий, але ми думаємо, як стереотипом, що зела – це найкраще добриво, але це не так. Оскільки якщо рослина сама перегниє, ті ж поживні речовини краще будуть смоктуватись наступним поколіннями рослини, можна сказати. А зола, вона навпаки, це спалення може знищити усі мікроорганізми ґрунту. Ви так відразу не лише про здоров'я поговорили, а ще й поради дали дачникам. Бачите як? Пане Олексію, щодо прав, куди людина, ми так почали говорити про права, так? Що людина повинна робити, куди їй звертатися і з чим, власне, які докази їй наводити? Як і в випадку з будь-яким порушенням природоохоронного законодавства, є три органи, до яких завжди можна звертатись. Це Державна екологічна інспекція, зокрема, от, в Києві є Державна екологічна інспекція в місті Києві, в Київській області є Державна екологічна інспекція в Київській області, є прокуратура, яка має функцію загального нагляду, згідно з останніми змінами законодавства, ну і, звичайно, міліція. Всі ці три органи, вони компетентні зупинити самовільне спалювання листя. Тому що це стаття Адмінкодексу, прокуратура і міліція властиво можуть це зупинити, а для екоінспекції це ще й профільна стаття. От, тобто, можна, ну, в принципі, що робити, от коли, ну, скажімо, в вашому дворі постійно ЖЕК спалює листя. Можливо, в Києві таких вже дуже мало лишилось, але вони є. От буквально пишеться скарга відразу в міліцію, в прокуратуру і в екоінспекцію. Абсолютно ніякої фантазії. Такого-то числа, отакій-то годині в нашому дворі невідомі там люди, а може і відомі, здійснювали спалювання листя. Можливо, навіть фотографію прикласти, можна і не прикласти. Все одно прибирання сміття в цьому дворі здійснює одна єдина якась структура. Навіть якщо ви не знаєте, хто це швидко з'ясується. І оскільки це прямо заборонено, це дуже швидко буде припинено. Хоча б бувають цікаві випадки. От, наприклад, я колись
звертався з цього приводу до міліції, замість того, щоб зупинити ці дії, от, міліція намагалась проводити... Притягнули вас? Ні, мене не притягнули, хай спробують. Але вони намагалися провести виховну роботу для цілої вулиці. Ага. От, тобто не притягнути до відповідальності конкретного порушника, а просто вони для всієї вулиці, для місцевих жителів провели таку навчально-виховну роботу, що не можна спалювати, наприклад. Ну, такий цікавий прецедент. От, але є випадки, коли чомусь нічого не виходить зробити. От, наприклад, вже понад 5 років ми фіксуємо в Києві на острові Делобецький, це той, що біля гідропарку. Ми, там є полігон, де Зеленбуд Дніпровського району захороняє сміття, рослинні залишки, що вони там, де дерев напиляли, листя, і все це там захороняють, спалюють, є фотографії цього. Ми вже стільки писали скарг. І ось буквально днями ми отримуємо нарешті прозріння в цій історії, це вже 5 років триває, нагадую. Лист від Дніпровської районної адміністрації, вони кажуть, та не хвилюйтесь, ми їм дали дозвіл. Тобто на острові, на землях водного фонду, який є парком міського значення, який є об'єктом природно-заповідного фонду і входить в оригінальний ландшафтний парк Дніпровські острови, районна в місті Києві адміністрація дозволяє влаштувати полігон для спалювання сміття. Це вже, бачите, окремі навіть ні, тема. Да. Ну так, тобто це, я дуже сподіваюся, що зараз це дуже швидко буде, це розпорядження, про яке ми ось дізналися, буде скасоване, все це буде, нарешті ми зрозуміли, в чому ж причина проблем. Але цілих 5 років це приховувалося, і люди йдуть відпочивати на острів, а там палає купа сміття, там якісь і унітази, там якісь валяються. І... Пане Олексію, ми про приклади ще будемо говорити, поки нам додзвонився глядач. Так. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, от ви називали адреса, куди можна обращатися, там городська, адрес, там райони і так далі. Скажіть, можна к вам лично обращатися? Ви имеете какой-то статус или нет? Потому что вы говорите, что уже 5 лет вы никто. Вы обратились, а там все равно горит. Зачем вы так зрозуміло ваше зрозуміло питання. Ну, ми є представниками громадських організацій, і так само, як, тобто, прав у громадської... То ви можете ініціювати розгляд певного питання? Ні, ну, звичайно, але це може робити кожен. Тому що ми є громадська організація, яка має прав не більше, ніж будь-який громадянин. Інша справа, що далеко не кожен громадянин користується своїми правами. Тобто, наприклад, сьогодні наша організація підготувала близько 10 скарг по різним питанням. По спалюванню там немає жодної, скажу чесно. От, але взагалі в Україні є така кількість різних порушень, що жодна організація, яка б вона не була чисельна, вона не зможе все це діло покрити. Звичайно, можна до нас звернутися. От є, наприклад, громадяни, які чомусь бояться писати від себе скарги. Анонімно, так, присилають? Ну, можливо, і не анонімно. Чи взагалі просять, не, ні, ну, буває, не звертаються? Ну, буває, от є дійсно такі, деякі громадяни мають такі чудове сприйняття, що громадські організації повинні їм допомогти. В принципі, для цього ми існуємо, ми намагаємось допомогти. І коли до нас звертаються по якимось там конкретним фактам, ми пишемо від себе звернення, скарги, якось це далі намагаємося розвивати, це не тільки по Києву, це по різним областям, ну, це фактично наша функція в суспільстві. Але ось коли ми говоримо про спалювання листя, то потім хтось встигне звернутися до нас, потім ми встигнемо прореагувати, значно швидше буде самому написати скаргу в прокуратуру, в інспекцію, в міліцію, просто повідомивши, що тоді-то, там-то спалювалось листя. Це є порушення статті 77 Кодексу України про адмінправопорушення. І, в принципі, якщо до нас хтось звернеться, я гарантую, що ми прореагуємо. Інша справа, що, ну, по-моєму, значно простіше громадянам самим звертатися. Пане